Друзі, всім привіт! Вирішив покращити світло на своєму старенькому авто. А так як лінзи у фарі в мене вже вигорівші, простою заміною ламп тут не обійдешся. Тому було прийнято рішення замовити білет лінзи. Як бачите, замовив дві моделі. Праворуч, це самий бюджетний варіант NL Pearl. Не зовсім зрозуміло, чому на самій коробці цього надпису немає, а є інший надпис Lupu Auto. Відразу напрошується якесь нецензурне слово. А ліворуч лінзи від компанії Sanvi. Ні в описі, ні на самій коробці, як називається ця модель, Sanvi не вказує. На AliExpress вона виглядає ось так. Тут написано лазер, але вони не лазерні. Скоріш за все, коробка просто є універсальною, в яку виробник кладе всі свої лінзи бюджетного сегменту. Разом із лінзами Sanvi я дозамовив маски із так званими ангельськими очима, які теж запаковані в аналогічну коробку. Давайте відкривати, дивитися, що всередині. Перші будуть Lupu Auto. Так. Ось так у нас запаковані лінзи. Всередині незрозуміла інструкція, тут ні про що. І самі лінзи. Більше нічого немає. Тепер переходимо до Sanvi. Бачимо тут зверху теж поролонова проставка, більш надійно. І всередині додатково є якісь перехідники, чи я не знаю, як правильно це називається. Хто знає, можете написати в коментарях. Ось така лінза. Тут у нас є хвіст, на відміну від першої моделі. У Sanvi є два варіанти кріплення. Якось за цей хвіст і через перехідні рамки. Я так розумію, якщо кріпити через перехідні рамки, то хвіст можна відкрутити. Але я не впевнений, спеці можете написати в коментарях. Переходимо до технічних характеристик. Починаємо з NL Pearl, вони ж Lupu Auto. Розміри переміряти я не буду, вони вказані ось на картинці. Кому цікаво, ставте на паузу. Далі по характеристикам. Вольтаж. Працюють від 12 до 16 вольт. Кольорова температура 6000 кельвінів. Це в нас холодний білий. Потужність. Ближнє світло 100 Вт, дальнє 120 Вт. Потужність вказана за пару, тобто за дві лінзи. Далі виробник нам малює якісь казкові цифри стосовно яскравості. 35 тисяч люксів ближнє світло з 3 метрів і 40 тисяч люксів дальнє світло. Звісно, що це неправда, яскравість ми перевіримо пізніше. Перевіримо вагу. – 405 грам. Переходимо до Sanvi. Розміри бачите на екрані. Далі потужність 55 Вт, кольорова температура 5500 кельвінів. Sanvi вони більш тепліші, але не набагато. Там 6000 кельвінів, тут 5500. Вказується довговічність роботи 30 тисяч годин, 2 роки гарантії. Стосовно яскравості цифри вже більш правдоподобні. Від 8 тисяч до 10 тисяч люксів. Також ще є розміри маски.
Вага Санві. 432 грами. Але не забуваємо, що в нас є хвіст. Якщо хвіст прибрати, то, скоріш за все, плюс-мінус будуть однакові цифри. Перевіряємо споживання. Починаємо з NL Pearl. Ближнє світло. – 44-45 Вт. Дальнє. 52 Вт. Але це на холодну, можливо, як вона прогріється, споживання буде чуть менше. Але це не точно. Через чуть більше ніж 3 хвилини споживання в нас 43 Вт. Давайте глянемо по нагріву. Зверху радіатор 30 градусів. Збоку 42,5. – 44. Ну, радіатор, я б не сказав би, що сильно нагрівається. Але це всього пройшло 4 хвилини. Переходимо до Санві. Ближнє світло. – 45,5 Вт. Дальнє. Майже 54. Засікаємо час. Дамо теж 3 з лишнім хвилинки прогріться. Пройшло 3,5 хвилини, споживання 43 Вт. Що по нагріву? – 42 градуси. 46, 48 до 50. Ну, знаєте, рукою Санві нагрівається більше. І ще з цікавого, що тут нагрівається навіть ось ця рамка, до якої буде кріпитися перехідна рамка. А так як тут пластмасова ось ця штука, яка тримає лінзу, то питання, чи з часом вона не підплавиться. Вже 52 градуси. 54. Тим часом споживання майже 42 Вт. Пройшло 5,5 хвилин. Перевіряємо промінь і його ширину. Відстань 4 метри, ширина стінки 3 метри 43 сантиметри. NL Pearl, ближнє світло. Дальнє. Ближнє. Так, запам'ятовуємо від низу до верху, яка ширина променя, а також по бокам. Ще раз дальнє. Тепер Санві. Як бачимо, ширина променя тут побільше. І по бокам
і висота знизу до гори. І, до речі, камера то не передає. Ось так краще. Санві дійсно здаються теплішими. Зараз включу дальнє. Так, а тепер давайте більш детально подивимося на світло-тіньову межу NL Pearl. Зараз підлаштую експозицію, спробую точніше. Як бачимо, у нас досить багато синього кольору. Знизу проявляється жовтизна. Так, давайте дальній. В дальньому теж зверху трішки синяви. Ось так це краще видно. Тепер Санві. Теж під світло-тіньовою границею є синева, а в центрі також додається оранжево-жовтий відтінок. На Санві будуть світити поширше, мені так здається. Іначе світло більш рівномірне. Так, тепер дальній. Дальній, здається, в NL Pearl більш сконцентрований. Так, друзі, сталася біда. Спалив я одну лінзу NL Pearl. Під час тестувань, замість того, щоб натиснути цю кнопку і вимкнути подачу, я нажав на кнопку збереження М3. А в мене тут було збережено 60 вольт. Відповідно, я подав на лінзу 60 вольт і вона згоріла. Ось така біда. Можливо, хтось шарить, можливо, її перепаяти. Чи там вже все, можна на смітник викидати. Дуже шкода. Тому не повторюйте мої помилки, якщо у вас такий лабораторник. Коли підключаєте той чи інший прилад на пам'ять М1, М2, М3, зберігайте тільки ту напругу. Так, тепер перевіряємо яскравість. Зараз я фіксую. Спробую точніше зафіксувати експозицію. Беремо люксметр наш. NL Pearl, забув сказати. Під STG 10600 люксів. 10700. Так, тепер беремо лівіше. 4700. 975. Самий край 570 люксів. Давайте ще праву сторону. Заміряємо. Візьмемо тут 4600. І самий край 615 люксів. Давайте ще вниз. 440 люксів.
$274. 280. Тепер Enel Pearl дальнє світло. $14300. Максимум, що знайшов, 14300 люксів. Друзі, переходимо до Sunvi. Не пам'ятаю, чи казав, від лінз до стіни рівно 3 метри. 10500 люксів. Ну, як бачимо, вони по ближньому світлу, по максимальній точці майже однакові. 10550, 2580. Тут, здається, в Enel Pearl було більше. 600 люксів. 2660. 485. Тепер знизу. 1150. 755. 400 люксів. Sunvi дальнє світло. 11700. Заміри проводились ось на такий люксметр. Думаю, що він не сильно точний, але дельту, тобто різницю, помітити дає. Друзі, не полінувався, склав ось таку табличку. 9 позицій Enel Pearl і Sunvi. Перша позиція. Дальнє світло. Enel Pearl 14300 люксів. Sunvi 11700. Ближнє світло центр. 10700 Enel Pearl. Sunvi 10550. Плюс-мінус однаково. Третя позиція. Верх десь на 30-40 см лівіше. Enel Pearl 4700. Sunvi 2580. Верхня найлівіша точка. Enel Pearl 570, Sunvi 600. Далі йдемо. П'ята позиція. Верх правіше 30-40 см. Enel Pearl 4600, Sunvi 2660. Верхня права точка максимальна. Enel Pearl 615, Sunvi 485. Далі, сьома позиція. Центр низ. Enel Pearl 440 люксів, Sunvi 1150. Низ найлівіша точка. Enel Pearl 274 проти 400 у Sunvi. І низ право найправіша точка. Enel Pearl 280, Sunvi 755. До висновків. Мені реально сподобались обидві лінзи. По Enel Pearl можна сказати, що це більш трасовий варіант. Найпотужніший дальній, а також ближній у верхніх точках, трошки правіше і лівіше від центру, буде далі пробивати, ніж у конкурента від Sunvi. За свої $35, а саме стільки я за неї заплатив, це топ-варіант. В свою чергу Sunvi краще підійде тим, хто більше їздить на ближньому світлі, тому що в нього воно більш широке, а також більш рівномірне. Так, друзі, мало не забув за англійські очі. Ось так вони світять холодним білим. Я пакет зверху не знімав, тому вони в пакеті. Споживання 1,1 Вт. А ось так це виглядає в кольорі амбер, тобто оранжевий. Амбер мені подобається більше. Споживання теж 1,1 Вт. Так, друзі, будемо завершувати. Якщо хтось користується вже такими білет-лінзами, пишіть про свій досвід в коментарях, задавайте питання. Якщо було відео хоч трошки корисним, буду дуже вдячний за лайк. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.